А якщо дати вам трошки цієї дози, для певних хвороб ви вибухнете. Так і казначейство. Отже, казначейство повинно розпоряджати, скільки грошима, які обслуговують державний бюджет. Все. Які надходять гроші до державного бюджету, доходи і видатки державного бюджету. Місцеві громади не повинні, в них будуть рахунки казначейства, але тільки для потоків, які вони отримують з державного бюджету. Це субсидії, і це гроші виділені там на освіту, на охорону здоров'я і центральному бюджету. Все. Всі видатки і доходи, які збирають місцеві громади на виконання своїх функцій, повинні обслуговувати рахунки, які відкриваються в комерційних банках на базі відкритого сектору. Громада відкриває цей рахунок, проводить сесію, проводиться тендер, гласно, на кафе виставляється все на веб-сторінці і голосують і приймають рішення, в якому банку вони це відкривають. І ніяке казначейство, ніхто, ніяка служба не має права вивчити ці гроші, заморозити ці гроші, заблокувати ці гроші, заарештувати ці гроші. Ось повинно як бути. Державні гроші йдуть через казначейство, бюджет центрального, всі інші гроші йдуть тільки через те. Ось про що я кажу.